Сеня, друг, не дай бог, конечно. Что ты мне истерику мастеришь? Ты посмотри вокруг и трезво содрогнись. Ты уже себе наговорил на вышку. Теперь тяни на пролетарское снисхождение сюда, мудрое, но несговорчивое. Куда дели на рамы? А чего вы меня про это запитуете? Читайте Конституцию. В Конституции написано, кто несе ответственность за стабильность национальной грошовой единицы. Это Национальный банк. Да не гони меня, Сеня, не гони. Тут уголовный розыск, а не баня. Нема ни голых, ни дурных. Мы профинансировали військовослужбовців, мы профинансировали Укроборонпром, з'явились танки, ПТРы. Купи себе петуха и крути ему бейцы, а мне вертеть не надо. Купували по 20, заводили назад по 25. Купували по 25, зараз тримають, думають, що 35. Країну нагодуємо і ще й на експорт продамо, і валюту привеземо, як це було в минулому році. Верні награблені в мозолісті руки. 17,5 мільярдів дасть МВФ, 7,5 мільярдів дадуть американці, Європейський Союз, країни Великої Сімки і ще додатково донор. Не зрозумів ти мене, Сеня. Та... Ти думаєш, у мене одеського равіна? Я вам не можу ж неправду казати. Вот теперь верю. Пиши. Фіма! Хто стріляв? Треба далі усвідомлювати, що конфлікт на Сході – це конфлікт не на рік, не на два. І навіть не на три. Да ти що? План Путіна, він же дуже простий. Цинічний. І... Надо пойти до Арсенина, он бывший военврач и за контузию в курсе.